10-річна Марійка Костюк потребує пересадки нирки. На життєво необхідну операцію дівчинка чекає 3,5 роки. Із 90 тисяч євро батькам вдалося зібрати лише 35 тисяч гривень. Відкласти потрібну суму на пересадку органу сім'я не може. Хвороба прогресує, і аби її хоч якось зупинити, Марічка щодня вживає 14 найменувань ліків. Вартість медикаментів на місяць – 30 тисяч гривень. Не будьте байдужими до чужого горя. Вона росла здоровою та повноцінною дитиною, без жодних натяків на хворобу. Влітку 2008-го готувалася стати першокласницею. Через місяць всі дитячі мрії та ігри з однолітками обірвалися. І на заміну дитинству прийшло реанімаційне ліжко. У липні під час повені Марійку жалить оса. Температура вище за 40 градусів насторожує батьків, але ні в якому разі не готує до найгіршого. Тут дуже такий час був важкий, бо води ті позабирали всі мости, лишився один тільки міст на косі. Ми поїхали до лікарні. Нам головний лікар Степанченко каже, ми зробили аналізи крові, і у вашої дівчинки креатинін, ниркові показники, креатинін зашкалює. От норма його 120 одиниць, а він у вас 800 одиниць. У Марійки Костюк четверта стадія ниркової недостатності. Простіше нирки не переробляють токсини. І як наслідок, через кожних 6 годин дівчинці потрібно вводити діаліз. Вже 3 роки і 4 місяці лікаря вдома замінює мама. Мама вже катетер і включає, а це викривати і дозливається. Заливаємо червону порожнину 700 грам. Бажано нам, щоб організм віддав хоча б 900 тисячу. Чим більше віддасть, тим краще для неї, для Марічки, для організму. Тим краще вчишиться організм, і вона краще себе почуває. В день 10-річна Марійка приймає 14 найменувань ліків. Їхня вартість у місяць складає 30 тисяч гривень. Є медикаменти, які в Україні навіть не сертифіковані і, відповідно, не продаються. Ліки сім'ї доводиться купувати нелегально за кордоном. Не вистачає кальцію організму. Ми мусимо приймати такі додаткові препарати, щоб підтримувати ті кістки Ренагель. Якраз іменно цей Ренагель, він у нас на Україні не зареєстрований, і він коштує дуже дороговартісний. Ця баночка коштує 4 тисячі гривень. Мені брали аналіз і кров з пальчика. Так сильно боліла рука, так сильно. За 3,5 роки Марійка неодноразово потрапляла до реанімації. Востаннє медики дали тільки 10% шансу, що наймолодша донька Костюків житиме. Наразі хвороба прогресує і вже рік як дівчинка не ходить. Хоча мріяти та вірити родина не перестає, при тому, що операція вартує 90 тисяч євро, а на рахунку в них тільки 35 тисяч гривень. Лікування має відбуватися в Ізраїлі. Зараз ми їздили, так як Ізраїль, дуже дороговартісні. Ми їздили до Білорусі. У Білорусі набагато дешевше, бо що 100 тисяч євро, а в Білорусі 60 тисяч. То як би не було, воно дешевше. І ми консультуємося з тим, з трансплантологом, і більш-менш він нам дав надію. Марійка Костюк – єдина дитина в області з таким діагнозом. Щодня вона прокидається з питанням, коли пересадять нирку. Не будьте байдужими. Ми разом можемо повернути дитині дитинство, а батькам – посмішку.